Альтернативні джерела енергії, а саме сонячна енергетика – глобальний світовий тренд. Її визнано одним з базових пріоритетів розвитку економіки кожної держави. Які інструменти та бізнес-підходи необхідно впровадити в Україні, аби вивести цю галузь на лідируючі позиції? Про це говорили на другій міжнародній конференції «Зелена модернізація економіки. Виклики та можливості розвитку сонячної енергетики». Захід відбувся 16 травня в ТПП України. Торгово-промислова палата України на сьогоднішній момент приділяє надзвичайну роль розвитку альтернативної енергетики в економіці України. Торгово-промислова палата України на сьогоднішній день знаходиться на стадії отримання індивідуального порядку по програмі ЮРМ, німецької програми, яка дозволяє готувати кваліфікованих енергоменеджерів в системі торгово-промислової палати. На думку урядовців, депутатів та експертів, за останні 3-4 роки галузь альтернативної енергетики почала динамічно розвиватися. Тому сьогодні завдання держави – продовжувати розкривати весь потенціал сонячної енергетики та сприяти залученню інвестицій у цю сферу. Зелений тариф на виробництво сонячної енергії в багатьох країнах значно нижчий, ніж в Україні. Ну, наприклад, якщо брати Індію, брати Чилі, там вже сонце продається по 3 євроцента за кіловат-годину відпускову мережу, то в Україні, коли ми маємо ще можливість продавати його по 18 євроцентів до мережі, це саме той момент, коли потрібно інвестувати в сонячну енергію. Значний інтерес до енергії сонця проявляють і приватні домогосподарства. Ми дали можливість домогосподарствам до 30 кВт встановлювати власну сонячну генерацію, використовувати цю електроенергію на власні потреби домогосподарства і, крім того, продавати по зеленому тарифу. А це означає, що ця електроенергія фактично поставляється без втрат сусідам. І це такі створення дуже важливих, розумних, інтелектуальних енергетичних мереж, які сьогодні мають як ключовий тренд світової енергетики. Особливу увагу спікери конференції звернули на зону відчуження Чорнобильської АЕС, яку Україна розраховує використовувати для будівництва сонячної електростанції. Це може повернути Чорнобилю статус потужного і безпечного виробника електроенергії. Учасникам конференції презентували державний інвестпроект «Solar Чорнобиль». У разі його реалізації до 2030 року Україна зможе заробляти близько 130 мільйонів євро щороку. Ми створюємо нове правове поле для того, щоб цей проект міг стартувати і динамічно розвиватись, і дати зелену енергетику для економіки України. Це надання робочих місць для людей, що проживають навколо зони відчуження, це прилеглі райони для міста Славутища, для тих людей, що зараз працюють в зоні відчуження. До підтримки розвитку зеленої енергетики організатори конференції залучили й молодь. Для учнів перших 5-х класів київських шкіл було проведено конкурс тематичного малюнка, а під час заходу переможців нагородили подарунками та грамотами. Бажаєте долучитись до обговорення актуальних проблем відновлюваної енергетики? Звертайтесь до Офісу зі сприяння зеленій модернізації економіки та приєднуйтесь до роботи Комітету з питань природокористування та охорони довкілля при ТПП України. Більше інформації на сайті ucci.org.ua.